Час новин на Суспільному Волинь. У студії Тетяна Біскуп. Вітаю. 2000 гектарів землі вартістю близько 110 мільйонів гривень залишаться у користуванні державного підприємства «Дослідне господарство «Перемога» Національної академії аграрних наук України». Як розповіла речниця прокуратури області Наталія Мурахевич, прокурори запобігли рейдерському захопленню землі, що має статус особливо цінної і розміщена на території Бакіцівської сільської ради Луцького району. Прокуратура області у лютому 2017 року здійснила вступ у цю справу за позовом мешканки села Баківці, яка наполягала на визнанні недійсним державного акту підприємства на право постійного користування цією землею. В судах всіх інстанцій прокурори доводили безпідставність вимог громадянки, упереджуючи рейдерське захоплення цієї землі. Зараз Волинський апеляційний суд залишив у селі рішення Луцького міськрайонного суду про відмову у задоволенні позову громадянки до державного підприємства. Таким чином, земля, яка перебуває під особливою охороною держави, залишилася у користуванні цього підприємства. У Луцьку оголосять конкурс соціальних проєктів для громадських інституцій. Про це розповіла начальник управління служби соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан. Вона каже, конкурс розпочнеться з 1 березня, триватиме до кінця місяця. Він спрямований на вирішення проблем сімей та осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ліна Галан говорить, торік подібний конкурс започаткували вперше, реалізували два проєкти. Сильним проєктом був це проєкт громадської організації батьків дітей з синдромом Дауна «Сильні батьки, сильні діти». Вони виграли цей проєкт і впродовж півроку вони його реалізовували. Проводилося дуже багато майстер-класів, арт-терапії, робота психолога, робота соціального педагога. Дуже багато було закуплено предметів та матеріалів, які, ну, напевно, скоріше всього полегшать роботу і подальшу цієї громадської організації. Спілка батьків 11-ї школи, вони також запропонували цікавий проєкт «Квітуча Україна», де формували позитивний імідж сім'ї. На проєктну діяльність в 2019 році в бюджеті заклали 80 тисяч гривень, каже Ліна Галан. В області мешкає 2800 родин, які утримують 3 і більше корів. Найбільша кількість сімейних ферм у Горохівському, Локачинському та Рожищенському районах. Про це кореспондентам Суспільного розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Горбенко. Як нині живеться селянам і чого чекати їм від держави у майбутньому, дізнавався Петро Юровчик. Микола Дацюк продав будинок у місті і переїхав у село Мильськ. 12 років тому купив тут корівник і почав господарювати. Мені тут подобається, місто не тяне і не хочеться. Продукт тут натуральний, можна, я ж бачу, що я вирощую молочко, повітря. Робота різноманітна. Микола – учасник АТО. 2014-го добровольцем пішов захищати Україну. Господарювати, каже він, вдома залишив маму. Після повернення зі Сходу взявся ще активніше розбудовувати тваринництво у селі. Нині у його господарстві півтора десятка корів – свині. Каже, поки що не вистачає техніки і його не задовольняє ціна на молоко. Чоловік зумів придбати молокоблок і холодильне обладнання. Співпрацює із місцевим сирзаводом. Доїмо молочко, здаємо і за що цього ж і живемо. Ціна, правда, ще, ну, я рахую, що несправедлива, ну, на молоко. От, дуже важко. Практично це, що цього виходить, воно все і забирається назад. Просто розраховую, живу на те, що все-таки колись щось зміниться і ціни будуть відповідати цій праці. Про розвиток і майбутнє особистих селянських господарств розповів керівник обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Горбенко. Єдині в Україні, які передбачили обласною програмою підтримки цих господарів 300 гривень із обласного бюджету і на умовах співфінансування з районних, і зараз включилися ОТГ. Практично майже всі включились тим, щоб співфінансовувати. Минулому році ці родини отримали 1 700 000 гривень. Передбачається створення на основі сімейних фермерських господарств у вигляді, у формі фізичних осіб-підприємців, що дасть можливість цим сімейним фермам
отримати компенсацію протягом 10 років від держави на сплату ЄСВ. Тобто ці фізичні особи, підприємці, які зареєструються як селянські фермерські господарства, будуть вже платити і турбуватися про свої відрахування до пенсійного фонду. За словами Юрія Горбенка, 28 лютого у Луцьку відбудуться навчання для аграріїв і фермерів краю. Земельні питання всі ми хочемо обговорити. Буде представлена техніка наших виробників, операторів, які торгують, в тому числі лізинг. «Украгролізинг» сьогодні дозволив реалізовувати малу техніку для особистих фізичних господарств. Раніше цього не було, і сьогодні вже є така можливість кожному взяти в лізинг техніку. Також приїжджають спеціалісти із спецагролізингу, які запропонують в лізинг брати доїльні апарати. Наразі це уся інформація. Більше новин розповімо вже за півгодини. До зустрічі!